7 років Perfect Woman працював для жінок. У новий рік роботи колектив продовжить виховувати ідеали, але проект вирішив поглянути на жінку інакше, буквально новими очима. Новий проект «Жінка глазами мужчини» – це проект, на котором будут спикеры только успешные мужчины, профессионалы своего тела. Експертів для виховання всіх нюансів жіночої привабливості ретельно підібрали. Про правильний індивідуальний макіяж від засновника Makeup Studio Сергій Мільник. Ми будемо розбирати і учитувати іменно ті індивідуальні особливості, які підходять вам. На уроках же від стиліста Миколи Явдошенка учасницям відкриють секрети Perfect волосся. Експерт переконаний, не обов'язково змінювати зачіску, головне – правильний догляд. Як правильно ухаживати за ними вдома, щоб був ефект. Да? Ми як стилісти хочемо підказати і навчити, і ввести це в таке русло, щоб у кожної було під рукою то средство, о котором вона мечтала. А зам пластичності вчитиме відомий танцор. Окрім того, засновник студії танцю Міпарті навчить стильним дефіле. Поки ми танцюємо, ми вічно молоді. Це перевоплощення, це сформування різних образів, це ігра, це спектакль. Це життя. У проєкті Perfect Woman врахували і красу слова та думок. Гармонійності взаємин вчитиме бізнес-тренер Олексій Гагарінов. Сьогодні ідеальна жінка – це та, яка, з моєї точки зору, обладає системним мисленням, яка впоследствии дає їй можливість жити гармонічно, бути успішною як в професіональній сфері, бути сучасною бізнес-леді без ущерба своєї личної і сімейної сфері. Цікаво, що і тренери ідеальних жінок на участь у проєкті погодилися з захватом. Для них це унікальний досвід. Я давно преподаю комунікацію і спілкування з аудиторією – це не завжди легко, але це завжди здорово. От ради цього здорово, собственно, я тут. Також дівчатам влаштують мозковий штурм викладачі «Евент-індустрія». Майстер-клас проводитиме організатор найгучніших вечірок Роман Набоков. Заставить девочек мыслить креативно с подходом того, что каждый день, если она хочет быть perfect, если она хочет быть любимой, умение создавать праздник в семье и мужчине, то есть тот уют, чтобы это было интересно. Ще перед першим заняттям дівчата вже в захопленні, очікують, що знайомство та уроки від кожного фахівця обов'язково їх збагатять. Безумно цікаво, насправді, послухати спікерів, чому вони нас будуть вчити. Цей проєкт – свого роду ігра. Сложити пазли. Кожен спікер унікален по-своєму, кожен курс інтересен по-своєму, відповідно, накладывая одно на другое, можно получить определенную картинку. Проект будет тривати протягом 2 місяців. У финале участницы покажут себе у всей красе на вечерці завершенні проекту. Им подарують профессиональную фотосессию та внесуть у базу данных моделей проекту Perfect Woman. Позволь себе стать Perfect Woman. Так говорит Анастасия Солдатова, у которой уже 7-летний опыт общения с девушками. Школа дает толчок к изменениям. Школа вдохновляє на успіх, як в личній житті, так і в бізнесі. Анастасія Почерніна, Ігор Мельник, Вісті.